У селищі Клевань раніше судимий чоловік порізав двох перехожих. Одного вдарив ножем у шию, іншого – у живіт. Все сталося на вулиці біля одного з кафе. Двоє чоловіків 20 та 36 років стояли на зупинці громадського транспорту. До них підійшов перехожий і почав з'ясовувати стосунки ножем. До них підійшов 21-річний Назар. Між чоловіками виникла суперечка, яка переросла в бійку, під час якої Назар наніс ножове поранення в область шиї для Володимира, після чого накинувся на Романа, повалив його на землю та завдав удару у живіт ножем. Різанину побачив місцевий мешканець, накинувся на зловмисника, але той втік. 21-річного Назара правоохоронці знайшли за кілька годин вдома. Той саме збирався прати речі, які були у крові. Чоловіка затримано та поміщено в ізолятор тимчасового тримання міста Костопіль. Володик тричі раніше судимий, перебуває на обліку в Рівненському райвідділі як особа, що перебуває під адміністративним наглядом. Протягом року 5 разів притягувався до адміністративної відповідальності. Зловмиснику загрожує до 7 років не бачити волі. Поранені чоловіки перебувають на лікуванні у Рівненській центральній районній лікарні у відділенні інтенсивної терапії. Їх стан середньої важкості. Ніяких прогнозів медики поки не роблять.